Ім'я русинської писательниці Марії Мальцовської добре знаме серед русинів світа. Під її казки засинали і кріпко спали многі діточки. Нашій творчій групі пощастило стрітися з цю прекрасну і талантливу писательницю. Сподіваюся, що і вам буде інтересно її послухати. Марія Мальцовська – ізвісна публіцистка, редакторка народних новинок «Русина», писательниця, лауреатка премії імені Олександра Духновича в області русинської літератури за 1999 рік. Часована Марія, тільки много файних книжок, які у вас на столі. Будьте добрі, як вони се рождають? Ну, так як в полях, як діти се рождають книжки. Я od samого маленька хотіла писати книжки. Я се народила в селі Руський Потік, в дуже такому в тяжких условиях, а я від маленька думала, що треба змінити світ. Але як змінити, я не знала, як то зробити. Так думаю, я буду писати, а таким способом, може, я зміню той світ. Я виросла, пішла до школи і так далі, і моя тужба, мрія, се мені сповнила, бо я почала писати. Починала я писати по-українськи, написала я 2 книги, Юльчина тайна і Оточина по-українськи, бо я кінчала українську школу. Але як по революції в 89-му році настав процес ідентифікації русинів, де русини були визнані як національність на Словакії, так я собі усвідомила, хто є я, і спонтанно перейшла на свою бесіду, на свій материнський язик. Будете зачудувати, але мені се виділо, що я достала крила, мені се так легко писало. Я літала, я не ходила, але літала. І тут книжечки, які зникли потім, дотепер, що зникають, мені се їх пише легко, бо я не мушу роздумувати над фальшивостю язика, над штучністю. Але я пишу так, як мої родичі бесідували, як мій нянько бесідував мати. Я пишу о своїх традиціях, пишу о своїх людях на Валалі, о русинах, о женах, о дітях. Родилася писательниця навесні, коли рясно наливаються соком трави, а земля вкривиться шилиякими цвіточками. Може, в то шилибарв'я і навчило маленьку Марічку видіти красу, сотворенну Всевишнім, яка збагатила душу її добром, ушліфувала талант, що розкрився рясними і мудрими словами. А všetko sa mi to tak fajno dariť pисати. Ono sa vidí, že легко пишу, але я sa morduju, поки вийде якесь речення і так далі. Потім люди то легко читають, бо книжки се розійшли мої, але мені записало їх тяжко. Бо všetko треба пережити от знова, пережити життя своїх героїв, пережити їх живот, пережити живот своєї матері, нянька, щоб створити прототип русинства, русинської жінки, русинського хлопа, русинської дитини, дітвака. Так то се робить дуже тяжко. І так зникли мої книжки. Перша «Манна і оскомина», яка була написана в 1994 році. Перед вечір кодифікації русинського язика, котрий був у 1995. Пак зникли такі книжки, як «Приповідкова лучка», то була книжка приповідок, яка була написана на основі легенд і розповідей моєї матері, котра із свого села ніде не була, із села Руський Потік, може до Снини раз на ярмарок або до Березного колись пішла, але вece ніде не була ніде. Takže čistý, prekrásny rusinský jazyk, ja ho využila i do škamentu ja ho schosnovala v svojich povídaniach i v dialogách i tak ďalšie. Za to knižočka sa дуже rozešla i mala značný úspіх u čitateľa. Приповідкова лучка, потім були книжечки «Під русинським небом», «Русинська арабеска», потім була книжка «Зелена фата Моргана». Автор je len obyčajný človek, jak každý. Mає свої болі, радості. А я свої болі і радості і нещастя вентилую тим, що пишу. Коли я то напишу, я се того збавлю, вже його не є. Вже його не є, а я потім щасна, бо потім глядам дальшу інспірацію і роздобувам теми
і мотиви, котрі мене інтересують. Чоловік найчастіше споминає на молоді часи. І це цілком нормальне. Та й то роки, коли за нами всякого. І доброго, і поганого. В ті часи чоловік ся находить, як був в скорлупі. Розвивається, як цвіт на черешні. Випхатися мож з того обалулем тогди, як прийде час, кить цілком дозріє. Деколи стачиться неограбаним способом дотулити білого домика, так ся пораниш, що ти буде тякнути наш цілий живот. А кить ся народиш теплі, обколесий ласков, розвивашся в добрих условіях, випадеш із скорлупи, як міцна істота. Таким потом буде і твій дальший живот, із добрі заложеним фундаментом. Було би смішно си робити надії, що живот єлем єдна рівна путь. Кіби то так чоловік знав, кібися міг іще раз народити і піти по тій істинній пути. Що би сте пожелали русинам світу? No što bom poželjala v každom prípade vlastnoj identičnosti. Že by oni znali, kto oni sú, bo toto je osnovné. A keď budú znati, že oni sú Rusinami, bude ich tішити світ. Будуть се радувати, будуть своїх дітей виховувати у дусі русинства, будуть співати їм русинські співанки, ходити до церкви нашої. А я думаю, що віце не треба нашим людям. Щастя, здоров'я, а того красного русинського.